З вами програма «Моя сім'я» і сьогодні ми на Христинівщині. Цей край разом з усією Україною відзначає 24-й рік незалежності. Тож сьогодні тут зібралися більшість жителів району. Що означає для христинівчан День незалежності? Дивіться далі. Україна складається з родин – великих і не дуже, таких, що живуть у селі і звикли працювати біля землі, і таких, що милуються навколишнім світом з вікна своєї багатоповерхівки. Тому сьогодні ми розповімо, як відзначали День незалежності українські родини в одному із найвіддаленіших районів області. Для Степана Григоровича та Раїси Яківни Ковбасюків 24 серпня – одне із найбільших і найкращих сімейних свят. Адже усе своє життя вони живуть з Україною в серці та з рідною піснею на вустах. До речі, саме голова родини першим підняв прапор України в Христинівці тоді, коли по всіх містах і селах майоріли ще радянські прапори. Саме через українську народну пісню ми прийшли до такого розуміння ще в 80-х роках незалежності України, іменно її самобутності, її історичної давнини. І от наступив 91-й рік, фактично розпад Радянського Союзу, і от ця хвиля, патріотична хвиля, хвиля українського такого духу піднімалась по всій Україні. Я очолював тоді Народний рух України, районну організацію. І от ми сиділи тут разом вечором, дивились телебачення, де йшли дебати про державний прапор. І хоча фактично декларація ще не була про незалежність проголошена, але в Верховній Раді вже виношувалася ця ідея. Тому ми от на такі піднесені там тих подіях, які, де виступали депутати тоді, як Іван Заєць, Костенко, особливо В'ячеслав Чорновіл, якого особисто знав, і ми зустрічали тут в 91-му році з Вінниччини, супроводжували в Умань, потім на його батьківщину, де він родився, на Звенігородщину. І от це був вечір, жовтень місяць, прохолода така. І ми рішили собі двох з товаришем підняти от цей наш вже фактично в душі наш український прапор над Христинишину. Пішли в центр, там висока труба газової котельні. Ну, я взяв прапор, сказавши своєму товаришу, ну, в нього тільки буквально десь місяць, як дружина народила дитину. Кажу, ти ще молодий батько, а мої старші діти були, хоч були, вже двоє синів у мене. І я піднявся ночі по цих щаблях. Звичайно, було не дуже так весело. Особливо, коли я на самий верх піднявся, це ж прапор на древку, проволока в кармані. І коли я на секунду так глянув вниз, то я відчув, як труба має такий розкил в різні сторони. Але я все-таки закріпив прапор. І, ну, звичайно, нікому нічого не кажучи, тому що над адміністрацією, над районною радою ще висів Української Радянської Республіки червоно-синій прапор. А от коли наступили ранок жовтня, я спеціально пішов подивитися, він заніж від сирів так і не трепотів, а потім через підсохши десь так в 1:10 він розправився і на всю Христинівщину трепотів. І я думаю, веселив душу всім українцям, які чекали цього такого радісного моменту. Це подружжя вже більше 40 років у шлюбі. Вони кажуть, що об'єднала їх любов до України, а запорука їхнього сімейного життя в тому, щоб завжди у житті бути однодумцями. Найсвітліші повіди, як у кожної мами, це, мабуть, народження її дітей. Перістка нашого Олександра, а тепер Олександра Степановича, Володимира талановитого, співучого. Ті події, які відбуваються в родині, коли ми святкуємо всі родинні свята, з'їжджаються вся родина, діти, онуки, брати. І отак в родинному колі, шануючи пам'ять наших батьків,
моїх тата і маму, які також, я їм завдячую те, що вони дали життя нам, дітям, що у мене два брати, я сестра, і те, що вони виховали нас такими, і з любов'ю до України, до українських традицій, людьми чесними, патріотичними. І у своєму житті, і у вихованні дітей я завжди керувалася отими мотивами. І до сьогоднішнього дня у моїх вухах завжди стоять, якби я чую голоси мами і тата, як вони направляли на шлях істинний. Це для мене завжди якось щемливо і з любов'ю до них до сьогоднішнього дня. А на вашу думку, що є запорукою щасливого сімейного життя? Щоб отак пліч-опліч впродовж більш ніж 40 років іти разом по життю і все-таки любити одне одного, поважати одне одного і бути однією родиною? Ви знаєте, в першу чергу потрібно бути однодумцями. Якщо в людей різні погляди політичного характеру, погляди на Україну, погляди на родину, погляди на суспільство. Це роз'єднуючий фактор в житті. Тому от ці складові, вони дуже багато дають і об'єднують родину. І якщо ж діти у цьому дусі виховані, тоді родина гуртується, вона міцна, дружна. І таку родину подолати дуже важко. Така повинна бути Україна. Невістки Раїси Яківни зізнаються, що вона любить їх як рідних дочок, адже колись так мріяла про доньку. Алла навіть вишила для неї бісером прекрасну вишиванку. До речі, сталося це якраз минулого року на День Незалежності. Перше я вишила сорочку Маріані, своїй дочці, так як вона постійно на сцені приймає участь в всіх концертних програмах. От. Потім я собі ось цю вишила. І так мама ходила, їй сподобалося, каже, от я б хотіла. Почали ми в інтернеті вибирати, вона, от я виберу її таку саму здорову, щоб вже було видно, що вона дійсно вишита із бісера і така видна сорочка. Рік назад, якраз до Дня Незалежності. От, і я так старалася, щоб встигнути до цього Дня Незалежності, але поки її тоді ще зшили, якраз дійсно, що таки вона її вділа на День Незалежності. Перший раз. Тетяна – найстарша онучка в родині, тому український дух вона вібрала в себе чи не найбільше. Це свято сім'ї, це свято країни, України, коли ми можемо спілкуватися державною мовою, яка є прекрасна, українською. Можемо співати українських пісень, ми завжди співаємо, завжди говоримо українською. Я навчаюся в Києві і я принципово не розмовляю російською, навіть коли до мене говорять російською мовою, тому що я живу в Україні, я люблю її, я буду розмовляти державною мовою, тому що я вважаю, що без мови нема нації. Треба розвивати, треба вчити менших дітей звичаєм українським, пісень українських, адже вони прекрасні. Це, я не знаю, що є краще, чим почути десь на вулиці українську мову, почути пісню. Дівчина каже, що родина – це і є Україна. Це те, що допомагає нам жити, окриляє, надихає та захищає. Родина – це ті люди, які можуть тебе завжди підтримати, які розуміють тебе з півслова. Коли ти заходиш в будинок, ось я приїжджаю із студентських моїх, заходжу, і це тепло, це родина. Це коли ти їх відчуваєш ось в Києві, підтримку їхню, коли говориш по телефону і ці слова, які тобі кажуть, це тепло, ти відчуваєш на відстані. Оце, я вважаю, родина. Ярослав у родині найменший. Цієї осені він піде до першого класу. Хлопчик розповів нам, що частенько навідується в гості до бабусі та дідуся. Іноді приходжу, коли заходжу погратися з котами і собаками. Ти приходиш з тваринками поспілкуватися, так? Да? А бабуся, дідусь, як тебе зустрічають, розкажи. Кажуть, хто це в нас прийшов?
Щось тобі, може, готують якусь твою улюблену страву? Що ти любиш найбільше? Я коли не голодний, то я оце кажу, що я нічого не хочу їсти. А коли голодний? Ну, тоді кажу. А що ти їсти, коли голодний? Можу з'їсти гречку з молоком, або одбивну, або ще щось. Найкраще святковий настрій відчувають діти. Вони ще не усвідомлюють значення цього свята для держави, рідного міста, однак дуже радіють, що зможуть від душі займатися своїми дитячими справами. Всі були в блані в українських вишиванках. Було багато музики. Та маму питав, хто свято це буде, одягав святковий одяг. Сьогодні на святі я батут і багато качелів. Я люблю кататися на качелях. Я буду святкувати. Народження України. Так, Єгорчик, а ти розкажи, тьоті, ти сьогодні що будеш робити? На святі ти що будеш робити? Танцювати. Що? Танцювати. Танцювати. А що тобі сьогодні сподобалося? Що ти сьогодні вже на святі бачив? Розкажи, що тобі сподобалося? Танцювати. А бачив ти качельки, батут, де стрибати, бачив? Так. І я бачила. А ти там не стрибала ще? Ні. А хочеш? Да. Плануєш туди піти, да? Да. На машинці кататися. Родину Адаменків на святі було важко не помітити, адже вони рухалися назустріч нам святково вбрані з дітьми та маленькими онуками, а їх чимало. У Дмитра Михайловича та Надії Петрівни за плечима більше 30 років подружнього життя. Поставивши на ноги двох діток, Віталія та Оксану, вони вирішили подарувати батьківське тепло ще ось цим сестричкам. Мама, саме так називають її усі діти, працювала у службі у справах дітей, тому бачила чимало обездолених діток. Після сімейної ради було прийнято рішення – дамо шанс на щасливе життя в родині цим дівчаткам. Сталося це майже 5 років тому. Страх був, напевне, по сьогоднішній день є в тому, що нам вдалося зробити те, що ми запланували, що ми намислили. Адаптація приходила близько. Спочатку нам здавалося, що вже адаптувалися місяців 2 чи 3, але адаптація насправді то була десь близько року. Вже аж після року ми зрозуміли всі, що вже все, це вже наші, наскільки прикипівші, що ми просто тепер без них себе не бачимо. А як швидко вони почали називати вас мамою? Ну, батька вони зразу в перший день, мене меншечки то в перший день, а старша дівчинка, вона мене знала, так як Надію Петрівну, бо ми часто були в їхній сім'ї, так як за службовими обов'язками, то вона мене, ну, днів, може, 3 називала спочатку Надія Петрівна, а потім ви, а потім сказала, можна я буду мама казати. І так, на сьогодні ми не мама і не тато, ми мамулечка і татулечка. А яка ж історія була їхнього життя? Там батьки були батьківські прав? Так, мати одиночка, позбавлена батьківських прав, в зв'язку з тим, що вона на довгий час залишила дітей більше на півроку самісінькі в будинку, вела моральний спосіб життя, покинула, виїхала в Росію, а там були ще старші братики, один повнолітній, один неповнолітній, і оце цих 3 дівчинки. Стан їхній був дуже тяжкий, вони були і голодні, і брудні, і там, ну, страшно згадувати і не хочеться, там і гроші були, там було дуже. Ми їх таких взяли, дуже таких. І кіс не було, і зубів не було, і весу не було. Це дуже важко. Ну, а зараз, які вони в мене, і старша просить забути все, що було, вона не хоче навіть згадувати, з мамою спілкуватися також не хоче. Сьогодні дівчата не люблять говорити про минуле, вони живуть теперішнім та майбутнім, насолоджуються своєю родиною, відвідують різноманітні гуртки. А Євгенія захоплюється вишивкою бісером. Сорочку для сестри вона вигаптувала власноруч. Куди хочуть, туди вони йдуть. Захотіли на вокал, іди на вокал. Не вийшло, хочу піаніно, іди піаніно. Куди хочеш. Їм вибір, право вибору.
Саме менше вона, Юлька, вона не пам'ятає зовсім. Вона думає, що вона тут народилася і тут проживає весь час. А Машка, мені здається, що вона все пам'ятає, але вона намагається все забути. Все. Тут, коли перші дні, перший місяць жили в новій родині, як адаптувалися, легко чи? Так, я насправді маму дуже давно знаю, ще з самого маленького віку, тому я зразу адаптувалася. А дівчата, вони завжди брали приклад з мене. За мною зразу. Малювати люблю. Я ходжу на малювання і почала ходити в спортзал з Женькою. Як мама готує, я буваю, коли не граюся з дівчатами, то підійду до мами, стою і дивлюся, як мама готує вечерю. Мама дозволяє допомагати? Да. А яка твоя улюблена страва, яку ти разом з мамою приготувала? Запечена картошка з крилишками. І ви тоді як? Всією родиною? Да, їмо. Ну, розкажи, як відбувається, так щоб не я говорила. Мама ось каже, можна подавати на стіл. Ми прибираємо стіл, що там є, витираємо стіл, носимо вилки, тарілки. І тоді мама нам насипає, і ми носимо на стіл і сідаємо всі дружно і вечеряємо. Для Євгенії жити в такій родині – справжнє щастя, про яке вона колись лише мріяла. Жодне родинне свято не проходило, жодне дні народження не проходило, щоб ми комусь не відмічали. Обов'язково це торт, обов'язково це свічки, обов'язково це кульки надуті, це прибраний зал, який є, хоч кімната. Такого не було. Я не можу пригадати, кому ми не відмічали день народження. Новий рік, Пасха, Різдво – це всі дітки з'їжджаються, і нас велика сім'я, приїжджають ще ж, крім того, що діти одружились, наші ж появились родичі нові, свати, що з однієї сторони, що з другої сторони. І ми стараємося всіх їх зібрати і збираємо, не тільки стараємося, збираємо, всі з'їжджаються до нас і на любе свято. Чи це дні народження, чи ось таки навіть сьогодні тут ми відмітимо, побудемо. І святкова вечеря нас чекає перед концертом. Ми повечеряємо, поїдемо сюди. Знову всі разом. В майбутньому ж вона планує створити свою сім'ю, таку, якої її мами і тата. Є такі люди, які так відносяться, тому що я не хотіла жити так, як в самому початку все було, і потім, як ми вже до того були. Це дуже велика честь для нас така. Досвід те, що насправді дізнала, що таке мама, що таке батько, це взагалі дуже велике для мене. Я завжди просто хотіла мати собі батька. Я б дуже хотіла мати таку родину, як у мене зараз, і мати такого чоловіка, як мій батько, стати такою матір'ю, як моя мати, і мати таких дітей, як мої сестри і брат. Ці прості, дружні українські родини були ніби частиною пазлом великої різнобарвної картини державного свята. Вони взяли участь і в офіційних заходах, серед яких найцікавішими були відкриття пам'ятника борцям за волю та незалежність України, автопробіг до пам'ятника Івану Гунті та футбольний матч. Від ідеї до втілення задуму був нелегкий, однак саме до Дня Незалежності було офіційно відкрито та освячено першу частину пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Вражає малюнок на стелі, виконаний у чорно-білих тонах. Одні герої тримають шини, інші їх кидають, а треті, поранені, падають, і їхні душі відлітають в небо з янголами. Мені дуже приємно, що ось сьогодні ми так разом з людьми відзначаємо свято День Незалежності України, відкрили пам'ятник героїв Небесної Сотні. Пам'ятник цей був задуманий з перших днів, коли я став на посаду голови адміністрації. Я сказав, що ті хлопці, які зламали хребет режиму Януковича, поклали свої молоді життя. Відповідно, повинні ми увіковічнити, завжди пам'ятати про їхній подвиг, про їхню жертовність. Тим більше, що ще в 91-му році в далекому мій батько Ковбасюк Степан Григорович встановив пам'ятник. Рядом стоїть борцям за волю незалежність, це пам'ятний камінь. І на сьогодні ми запланували, і ми вже здійснили першу частину цього, скажімо так, меморіального комплексу. Відкрили пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Патріотичне виховання дуже необхідно нам сьогодні, скажімо так, і в школах, ну і взагалі в суспільстві. Тому що нація за останній рік нас згуртувалася, кристалізувалася. Я рахую, що ми сьогодні потужний народ, який повинен жити в європейській вільній державі, ну і, звичайно, стати в європейській сім'ї рівноправним членом. До Дня українського козацтва планують відкрити другу частину пам'ятника, що буде присвячена живим та загиблим воїнам, учасникам антитерористичної операції. То з нього свято й розпочиналось, адже на Христинівщині у футбол грають усі – від малого до великого. Назар Береговий мріє грати у футбол з малку. Він щоразу приходить на стадіон, щоб повболівати за брата. Я 1 вересня піду на тренувальники. Буваю там з моїми друзями, граю в півмінчика, це типа набивати там на голові, на нозі, на коліні і на руці. Справжньою віддушиною став футбол і для капітана христинівської команди Дмитра Бадьорного. Для мене футбол – це моє, можна сказати, хобі, яким я завжди займався і стараюсь займатися. Звісно, перш за все, в мене сім'я і робота, а потім вже йде одразу футбол. І всі інші справи я відкладаю, в мене немає ніяких інших справ, як після роботи побігати з хлопцями, зібратися на стадіоні, на цьому полі, на іскусственному полі нам зібратися, побігати в футбол. А який, на вашу думку, вид спорту на Христинівщині найбільше розвинутий і поширений? Ну, якби на сьогоднішній день, я так думаю, що це є футбол, так як в нас є досить добрий тренер, який тренує дітей, там їх 2-3 тренери, які тренують дітей, у нас близько 80 дітей ходить на тренування, це віком від 2005 року народження, 2006 року народження. Також займаються дуже багато ветеранів, ветерани зайняли наше третє місце в обласних змаганнях, в чемпіонаті області третє місце зайняли. Також наша команда, ми плануємо на 16-й рік також здати Христинівську районну команду, так як її на цей рік не заявлено було, тому що не було ні спонсорської ніякої підтримки, ні допомоги. А на слідуючий рік ми плануємо вже заявитися також на область. Ось так відзначили 24-й рік незалежності на Христинівщині. Керівництво району запевняє, що наступна 25-та річниця буде ще більш яскравою та видовищною, аби був мир в Україні.
Це була програма «Моя сім'я». І сьогодні ми побували на гостинній хрестинівській землі і побачили, як сім'ї самої глибинки області відзначають День Незалежності. А я прощаюся з вами. Побачимося за тиждень на телеканалі «Русь».